Особливе втішання може надійти найбільш неочікуваний момент. Так і в нашому житті Господь виявляє своїх обранців у найбільш кризові часи. Під час спалаху пандемії коронавірусу відкрив себе людству новий, маловідомий святий, який увісні заповів молитися йому. Тоді він врятує кожного від небезпеки. Церковне закулісся розповідає про преподобного Нікіфора Прокаженого та можливості освятити своє життя прикладом тих, хто вже на небі. Святими не народжуються, ними стають. Поступово, терпляче, але з великим бажанням і зростаючою вдячністю. Саме через них Бог впливає на світ, виправляє помилки, лікує пороки, втішає і надихає на чесне життя, зміцнює на подвиг. Словом, пропонує приклад для наслідування. Святий є відокремлений від усього іншого для виконання особливої місії – являти Бога словом і способом життя. Тому святі завжди мали особливе шанування в церкві. У березні медійний простір збентежила новина про явлення святого преподобного Нікіфора Прокаженого болгарському православному журналісту Ангелю Бончеву у вісні. Святий звертався зі словами: «Попередьте усіх християн, щоб вони молилися мені, але неодноразово. Нехай вони читають молебні. Є ліки від вірусу, і це святе причастя. Є також трава для пиття. Це чебрець. Вона вбиває віруси. І в будь-якому випадку обов'язково відвідуйте дім Божий у цей важкий час, тому що там немає ніякої зарази, і ніхто не може заразитися. Явлення тривало 3 ночі поспіль, і в останній раз преподобний Нікіфор запевнив, що Болгарія буде вбережена від вірусу. У своєму житті ще з раннього дитинства майбутній святий пізнав, як це жити поза людською увагою і суспільством, яке зневажає і боїться, щоб берегти себе. А причиною стала проказа, якою Нікіфор захворів, і в той час хворобу лікували саме карантинними засобами. Хворих людей відсилали на острів Хіос в Греції. Попри зневагу, святий любив усіх людей, терпів і з радістю переносив послану Господом хворобу. На тому острові жив вже нині святий Анфім Хіоський, який постриг його у монашество з іменем Нікіфор. Змістом його життя був храм Божий, у якому монах полюбляв співати. Він досяг великого рівня святості. Під кінець життя був переведений у місто Афіни, жителі якого зрозуміли, що це духовний старець, який може допомогти у будь-якій складній ситуації. Він і тепер, як ніхто інший, розуміє людей, які живуть в умовах пандемії. Святий преподобний Нікіфор дійсно дуже дивним чином явився у цей самий час, адже він помер вже більше 50 років назад, недавно канонізований церквою. І іменно в цей час, коли наш світ страждає від страшної пандемії, люди в паніці, в страху переживають за себе, за своїх рідних. І Господь послав нам того святого, який в схожих умовах прожив все своє життя. Я вже за 2 місяці знаю конкретні випадки, коли преподобний Нікіфор допоміг людям, які хворіли, які мали підозру на цю хворобу. І іменно їм з'явився на серці, війшов в їхнє серце, в їхнє життя преподобний Нікіфор і допоміг, і, як сказати, духовно возродив цих людей, які зараз з новими силами вступили на свій життєвий шлях, уже оновленими, вже зовсім іншими, духовно збагаченими, саме через допомогу преподобного Нікіфора. Тобто молитися нам потрібно до нього дуже часто, і він обов'язково допоможе. Повірте, такі випадки вже є навіть у нашій єпархії.
Для чого дружити зі святими? У побутовому житті наша дружба часто є корисливою, тимчасовою і несправжньою, а дружба зі святими – незмінною і постійною. А головне, вони нам не просто допомагають, а дають світло, яке нас осяє і дає натхнення. Відбувається переродження і зміна людини. І в цій дружбі ми знаходимо підтримку не людську, а Божу. Бо ж у кожного святого є власний портрет життя і подвигу з набутими особливими духовними дарами. Тому й допомога від них є різною. Наше знайомство із святими – це звучить надто деколи так аж незвично. Ми іноді собі живемо в такому просторі людей і ніколи не задумуємось, що є інший вимір небесний. Там є наші інші друзі, ті, яких ми не бачимо, але дуже добре відчуваємо серцем. Тобто, святі, чому не ми їх віднаходимо, а вони нас? Ми знайомимося з святими дуже дивними способами. Це знайомство не є протокольним, воно не є прогнозованим, воно не може відбутися тоді, коли я цього хочу. Так буває, це один із парадоксів церковного простору, що ми знайомимося з святими тоді, коли ми готові до цього знайомства. Щоб ми були готові до цього знайомства, на жаль, але можливо і на добро, ми знайомимося тоді, коли нам дуже буває погано. Чому це відбувається так? Справа в тому, що людина відкриває себе, свою внутрішню суть, вона зміряється з тим, що з нею відбувається тоді, коли їй дуже погано. Коли людина проходить якийсь етап, якесь дно в житті, якісь негаразди, які її зміряють її гординю, зміряють те, до чого вона не звикла, до того, що вона не є я, а є щось інше. І коли людина зміряється в житті з тим, що з нею відбувається, вона мало того, що вона відкриває себе, вона тоді вимовляє ключову, головну фразу того, що дозволяє їй зустрітися з святим. Вона каже: «Господи, допоможи мені стати іншим, кращим, ближчим до Тебе, але я це без Тебе зробити не можу, бо я людина, я немічна людина, я не маю сил для того». Є така цікава пісня, де є такі слова, що «Дай Ти, Господи, мені сил до бою». Кожен із нас воює сам з собою. І от коли людина зміряється і просить сил в Бога, тоді Господь дивним чином нам дає можливість познайомитися із своїми незвичними друзями. Вони називаються святі. Кожен святий, він нас надихає, і вони нас шукають, власне, тоді, коли нам це найбільше потрібно. Це їхня, якби, ініціатива, це вони нас самі, якби, хочуть нам зробити такий подарунок. Господь робить своїм дивним промислом. Є речі в церкві, які ми можемо збагнути за допомогою інтелекту, але 99% життя церкви – це є дія благодаті Божої. І щоб зрозуміти іноді речі, які відбуваються в нас у просторі церкви з нами, їх просто так не збагнеш. Треба відчути це єством Духа, треба це пережити через сльози іноді через величезну боротьбу. І коли ти борешся з допомогою свого нового друга святого, з його силою молитви, з його прикладом, з його настановами, з його корекцією твого життя, ти набуваєш зовсім другого смислу, твоє життя ділиться до і після автоматично. Ти вже бачиш, що твоє життя наповнюється новим змістом, новими речами, новими акцентами. Ти не просто зміщуєш своє життя, воно набуває в твоєму життєвому такому просторі нових забарвлень. Як себе можна наблизити до святого? Яким це чином? Це потрібно якось з ним спілкуватися, мабуть, а спілкування в нас в церкві – це означає молитися. Так. Передусім, після відбутого знайомства, цей стає святий нам дуже близьким, рідним. Ми розпочинаємо що робити? Ми дізнаємося деталі його життя, шукаємо книги, які про нього написані. У нас є, вже збираються ікони цього святого. Ми стараємося хоча б один раз в тиждень або місяць прочитати до нього акафіст. І коли на житті важко, ми зразу апелюємо до нього, ми зразу шукаємо в нього підтримки. І така тісна дружба, вона дає дуже цікаві
плоди, ми збагачуємося. Ми іноді одного разу я зустрів в одного святого, у Єфрема Кутанакського, сучасного афонського старця, до нього підійшов учень, сказав: «Отче, як молитися? Я буваю сумним, я буваю злим, я буваю добрим, я униваю. Як молитися в цих станах? Як молитися в такому стані, в такому?» І старець йому сказав феноменальні слова: «Ти молися в такому стані, якому ти є, такими словами, як це ти відчуваєш у цьому стані. І тоді ти зрозумієш, що у будь-якому стані ти можеш молитися. І коли в тебе є такий товариш святий, він тебе коригує, тому що різні святі, з якими ми знайомимося, вони допомагають нам у різних станах знаходити те, що мені потрібно в цьому стані». Декому щастило в своєму житті зустріти людей, які просіяли святістю і з часом були якби причислені до лику святих. Що можете сказати з цього приводу? Чому Господь дарує інколи нам і такі зустрічі, щоб ми потім могли, наприклад, по-іншому вже сприймати своє подальше життя? Адже ми вже, знаючи, бачачи той приклад святості, думаю, все ж таки пронесемо ту іскру в серці. Парадокс таких зустрічей, прижиттєвих зустрічей зі святими, є в тому, що святі себе не вважають святими. І вони ніколи в житті нікому не скажуть: «Я святий». І ті люди, які знайомляться з ними, тобто ми це настільки природньо сприймаємо, що цей духівник для нас є просто духівником, людиною високого духовного життя. Ми його шануємо, ми до нього ставимося як до старця, але ми ніколи йому не скажемо: «Отче, ви святий». Щоб не смутити саму людину. Так, так. І це дуже добре, тому що це нормовано і дозовано. І на цьому побудована вся духовна така, духовне життя людини. Коли ми знайомимося з святими, як ми відчуваємо, що вони святі? Передусім. Передусім це молитовно. Коли нам важко, ми йдемо до свого духівника, до свого святого, який з нами живе тут, тепер звершує богослужіння, говорить нам проповіді. І ми просимо: «Отче, будь ласка, помоліться, бо в мене є життєві випробування, в мене екзамени життя. Я не знаю, як здати цю життєву сесію», і ми відчуваємо цю молитву. І є дуже цікава така фраза, я не пам'ятаю, на жаль, автора, вона гуляє по мережі. Пам'ятай, коли тобі стає добре, за тебе хтось молиться. Це прямі слова, які мають відношення до таких знайомств. Коли тобі в житті є добре, пам'ятай, за тебе молиться твій духівник, який є святою людиною. Тобто духовний зв'язок, він існує, так. І людина дуже його відчуває. Навіть, наприклад, невоцерковлена, вона деколи просить тебе там чи помолитися, чи ще щось, да? І буває таке, що ти ж не можеш відчути силу тої молитви на собі цілком, тому що молиться за тебе свята людина. Але Господь так дає за своєю благодаттю, що людина, їй допомагає Господь через молитви свого старця. Ти не розумієш, як це відбулося з тобою. Тобі допомогли вирішитися якісь життєві питання. І ти, коли вже проходить певний час, переживши цей досвід спілкування з тим святим, ти розумієш, в цю хвилину за мене молився мій старець, мій святий. У нас на Закарпатті є дуже предостатньо прикладів. У нас є сотні пар людей, яких вінчав преподобний Іов Кундря, яких священників Угольський, так, яких він сповідав людей. В нас є сотні священнослужителів, яких сповідав, знову ж таки, Іов, яких сповідав отець Василій Пронін. Вони ж були святими свого часу, але, повторюся, вони ніколи нікому не казали, що вони святі. Але люди відчували, люди бігли до них за тією благодаттю, аби себе також так наповнювати. Можливо, люди нас, які зараз чують і бачать, вони скажуть: «У нас не відбувалося таких знайомств». Я більше як переконаний, що у вас відбувалися такі знайомства. Трішки більше треба звертати просто уваги на деталі. Так, це дуже важливий момент. Часто ми не просто не готові, ми не хочемо цього побачити, тому що ми зайняті побутом, ми земним життям зайняті. Один із святих, якщо я не помиляюся, отець Миколай Гур'янов, який жив на острові Заліт, говорив про ці речі, що ми прийшли сюди на землю з неба, наша батьківщина – це небо. І коли ми почнемо
старатися побачити це небо тут на землі, ми почнемо розуміти, що таке святі в нашому житті, як з ними говорити, як з ними зустрітися, як плекати цю дружбу. Може, святий чекає якоїсь подяки від нас? Обов'язково. Найбільша подяка для святого – це зміна нашого життя. Ми постійно говоримо слова одного з подвижників сучасності, одного з місіонерів, священнослужителів нашої церкви. Він каже так: ми можемо все життя сповідатися, але так і не покаятися. Так само і з святими. Ми можемо з ними дружити поверхнево, але так і не змінитися. І найкращим подарунком для святого від нас – це буде наша зміна. Ми згадали за випадки знайомства з різними святими, але є в кожної людини свій святий, ім'я якого вона носить, якби так. Інколи дітей називають зовсім випадково, безсвідомо. Деколи діти народжуються на великі свята відомих таких покровителів, там, наприклад, на Юрія, на Андрія, на Миколая. І ось діти з такими іменами, які мають таких сильних покровителів, насправді, можливо, живуть собі та й не думають, що хтось мене десь захистив там чи помолився за нього. І яким чином це можна все дізнаватися? Треба розуміти, що з секунди, з моменту нашого хрещення і з моменту того, коли нам дають ім'я на честь святого, ми автоматично святими не стаємо. Це найголовніше. У нас є хибна думка про те, що мене охрестили, я автоматично став святим, і я наслідую Царство Боже. Для цього треба докладати титанічні зусилля, причому у свідомому житті. На рахунок святих, яких в честь яких нас називають, буває кілька моментів. Перший момент – це момент, коли нам дають святого, ми живемо 15 років, 20 років, 30 років, ми в церкві є не практики, а теоретики, для нас церква – це щось далеке. Коли у нас як буває переважно, коли я досягну зрілості церковності, тоді я почну ходити в храм, почну церковне життя і так далі. І тоді ми споминаємо, згадуємо про наших святих. Коли ти знаходиш свого святого вже в дорослому житті, в честь якого ти хрещений, це перша сторона. Передусім, ти повинен щодня до нього молитися. Передусім, ти говорити з ним повинен. Хоча б коротко, мабуть. Коротенько, саме коротка молитва, всі її знають. Святий Угодничий Божий, називайте його ім'я, моли Бога за мене грішного. Це декілька секунд, а зато користі обов'язково, багато. Так. Тобто в нас має бути як мінімум його ікона вдома. У нас має бути його життя, ми маємо знати його, як мінімум. Старатися, знову ж таки, повертаємося до попередньої тези, брати з його життя приклади, користуватися його досвідом, його життя. У певних важких ситуаціях, так. Тобто, порівнювати собі. Так, і пам'ятати, що цей святий до нього звертається у певних потребах. Тобто, якщо ти носиш ім'я свого святого, чи святителя, чи преподобного, чи рівного апостольного, чи мученика, чи преподобного мученика, ти мусиш знати його ідеальне життя, щоб розуміти, що коли ти молишся до нього, отче, чи святителю, чи преподобний, допоможи мені, бо мені зараз дуже важко, і ти маєш розуміти, що це ім'я тебе покриває не автоматично. Якщо ти не молишся до свого святого, якщо ти забуваєш за нього в житті, він тобі автоматично ніколи не допоможе. Ми мусимо докладати зусиль, щоб це відтворювалося в нашому житті. А іноді буває навпаки. Ми живемо, не звертаємо уваги на наших святих, і вони дивним чином нас знайомлять із другими святими. Чи може кожен із нас стати святим? Чи ми маємо на це от повноцінний шанс? Господь нам в Євангелії говорить чітко, прямо і твердо. Весь зміст нашого життя – це є стремління до святості. Для цього Він залишив церкву, для цього тут діє Святий Дух у таїнствах. Весь зміст віруючої людини – це є стремління до того, щоб стати іншим, тобто святим. Ми не народжуємося святими, наш владика, знову ж таки, будемо його сьогодні теж цитувати, він каже таку завжди фразу на своїх проповідях, що ми не святі, але ми бачили святих. Розгортуючи цю думку, ми можемо сказати, ми не народилися святими, але ми до цього призвані. Тому стремління до святості – це не повинно бути якимось таким фанатичним розумінням того, що я маю стати людиною за три дні іншою, я відріжу всі свої побутові речі, відкину всіх своїх друзів. Ні, ти продовжуй жити так, як ти живеш сьогодні, продовжуй завтра так жити, але більше роби в житті чогось
іншого. Більше молися, більше звертай увагу на свій дух, на свою душу. І тоді ми такими малими кроками стаємо іншими, ми стаємо святими. Святого або святу можна порівняти з маленьким дзеркалом, в якому відбивається світло сонця. І це відбите світло сяє іншим людям. Ми не можемо бачити Бога і не можемо уявити собі Його. Але в святих ми відчуваємо святість. Вони випромінюють любов. Святість святих людей є відображенням святості Бога.